7 серпня в селі Старі Бросківці Сторожинецького району 49-річний місцевий мешканець, відпочиваючи на березі озера, вирішив скупатися. Однак в певний момент пішов під воду. Люди, які залишилися на березі, помітили, що чоловік довго не випливає на поверхню. Кинувшись йому на допомогу, вони підняли його, але чоловік вже був без ознак життя. Врятувати його не вдалося. Другий трагічний випадок трапився 9 серпня в селі Маршинці Новоселицького району. Під час відпочинку групи людей на воді загинув один із відпочивальників – 17-річний житель села Тернавка Герцаївського району. Хлопця затягнуло під воду. Друзі, які намагалися його врятувати, не могли цього зробити через сильну течію. Люди повідомили рятувальників, на місце події прибули водолази, які почали пошук потопельника. І сьогодні вранці, близько 10 години ранку, їм вдалося знайти тіло хлопця. Його було віднесено трішки течією приблизно на 25 метрів від місця, де він пропав під водою. І він перебував на глибині приблизно 5 метрів. Обидва тіла направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Всього з початку року на території Чернівецької області втопилися 17 людей, з яких 5 діти. Управління ДСНС України у Чернівецькій області звертається до жителів краю. Це в жодному разі не потрібно відпочивати в місцях, не обладнаних для цього, де немає рятувальників. Не потрібно допускати грубих ігор і залишати дітей без нагляду біля води. І також не вживати спиртні напої, перебуваючи поблизу води. Рогайдащук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».